Вітаю усіх. На зв'язку у мене сьогодні Анатолій Кондратєв і Марія Воробець. Ми продовжуємо наші програми. Як завжди, на початку я нагадую вам, друзі, підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. Дякую. Вчора ми розглядали дуже важливу, об'ємну тему, тему смерті. Анатолій Ліч на своїй сторінці в Фейсбуці опублікував, мабуть, цілу главу його книги «Трансперсональна психологія, присвячена смерті». Я сам із цікавістю прочитав, з чимось я згоден, а з чимось ні. Однак рекомендую усім також прочитати. Але ми ще будемо і будемо повертатися до цієї теми. Марія сказала мені, що у неї є що додати до сказаного. Як зауважила Галина, наша глядач, досить глибокі питання задає. І вони вчора ми частково торкнулися цієї теми. Не хотілося заглиблюватись, але доведеться. Отже, смерть людини наступає, людина виходить в тілах із того, з тієї своєї позиції життєвої, в якій вона знаходилась, тобто з точки сприйняття, в якій вона знаходилась. У нас є 9 чакр, і людина, виходячи з тіла під час того, що називають смерть, вона може виходити з будь-якої точки. Тобто залежить від рівня її усвідомлення під час втілення. Слід зауважити таке, що ефір – це є видох Бога. Це є видох Абсолюту. Тобто все, що знаходиться у Всесвіті, все є ефір, перш за все. На всіх рівнях, на всіх, до самого вищого, до Абсолюту. Тобто всі тіла, всі наші астральні, всі тіла тільки в ефірі, із ефіру. Ось, і чому це так? Тому що от якось, переглядаючи передачу, одна людина сказала, а ти там літаєш в думках кудись, на якусь планету. Отже, що це таке? А коли провіряли, у нас є досить хороший вже інструмент перевірки тіл. Ну, такий на дуже високому рівні. Це інститут космосу, чи як він називається, у Дніпрі. Там є досить така технологія, яка визначає, і вона визначила, що це тіло, оце от біологічне, знаходиться в енергії гравітаційне поле галактики. Що це таке? Що воно знаходиться в галактиці? Ні, воно знаходиться в ефірі. Воно вже ефірне. Тобто людина, знаходячись на Землі, може бути і в центрі галактики, і вище, в тілі, в фізичному. Біологія підлаштовується під це. Але хочу сказати таку річ, що це не реклама ні в якому разі, тому що такої реклами нікому не потрібно. Смерть дійсно вона наступає і вона в страху через те, що людина невідомо, як вона виходить. І людина, котра вийшла в минулому житті, саме духовна людина, котра вийшла з вищих своїх галактик, чакр чи там енергетичних вихорів, вона може повернути людину до життя, котра виходить, от вмирає, на трошки нижчому рівні сприйняття. Тобто на нижчому рівні. Якщо людина вийшла, наприклад, із Вишудхи в минулому житті, Аджни, то вона може повернути людину, котра вмирає через Вишудху, через горлову чакру, в тіло буквально. І це ми знаємо на прикладі того, що робив того, хто називають Ісусом. По-перше, це бачення того каналу, тої срібної нитки, яка вважається, що вона поєднує душу і, вірніше, тіло і всі решта тіл людини. Сама остання смерть, яка найвища смерть, яка нейтралізує смерть як таку, тобто перехід у вічність. Це є просвітлення. Це є той вихід, який поєднує все, і тому
заперечує смерть як таку. Після цього смерті не існує, як такої, і біологічного тіла також. Ось, і слід зауважити те, що тому ми говоримо про те, що підіймати потрібно вашу духовну, тому що знання – це не є буття, перебування. Треба знати, але усвідомлюючи це, знаходишся у свідомості. Свідомість є все, аж до абсолюту. І так само ефір є все. І тому, ще раз кажу, що ми, знаходячись в тілі, можемо знаходитись навіть у паралельних світах через цей ефір. Тому ефір є все, але він є в щільному світі цьому, він найщільніший. І тому він, якби виглядає, що він оточує наше щільне тіло біологічне. Далі він все тонший, ментальне тіло він також. Ефір на ефірі, ефір це якби основа всього, в який вкладено ментал, всі ментальні, структура ментальна, всі думки, вищий ментал, каузальне, причинне тіло, все в ефірі. Тому що, що таке ефір? Це нам здається, що це видох Бога, видох абсолютно. А це насправді є нічого, тому що існує тільки один абсолют. Тільки один абсолют, більше нічого не існує. А цей видох, це можна говорити, що це вибух всесвітній, там, з тої точки, центру всього. Це є там, всяко можна його називати, але і він повертається. Це дійсно виглядає, якщо говорити на цю сон Бога, так би мовити, сон абсолютно, то це виглядає як тор. Всесвіт виглядає як тор саме в цьому ефірі, в цьому видоху. Але насправді цього всього не існує, існує тільки один абсолют. А це все решта йому сниться. І сняться ці смерті, ці астральні полюси, яких, ті ментальні і так далі, які будують, тому що інакше би втілення нашого не було. Саме того Бога, того абсолюту, якому я сню, якому ми снимось. Ось, і тому ще раз кажу, що смерті є різні. От як ви себе почуваєте, от як ви сприймаєте світ з такої точки свого фізичного, біологічного тіла, ви виходите із такими тілами. Ось, можете продовжувати далі тему. Це я хотіла зауважити до статті Анатолія Кондратія. Ясно, що скільки людей мають особисті досвіди, у кожного він буде свій, очевидно. Да? І хтось, наприклад, як відомий був там фільм такий, що кіцька була у королеви в англійської, пам'ятаєте, і що вона бачила при дворі, вона там побачила мишку на ковлі, хоча вона не бачила ніяких там послів, там, чи може ще якісь там політичні справи вершаться. Ну кожен якось в міру свого усвідомлення розуміє різні причини. Тому якби нам кожен досвід, він цікавий взагалі. Особистий. Я кажу, найвищий вихід, і це заперечення самої смерті, це просвітлення, це я є абсолют. Ось, але оці всі перебування нашого існування в різних, це є досвід, перш за все, в різних галактиках. Тому що це все є галактики, наше біологічне тіло вміщає весь космос, абсолютно весь. Слід знати. Наш мозок також. Ось. І нічого не існує того за межами нашої уваги. Нема. Нічого за межами нашого неіснування. Ми всюди існуємо. Перш за все, тому що ми є свідомість в кінці кінців. Все оцей розум Бога, так би мовити. Розум цього абсолюту. Ми є, насправді. Ми є тут і зараз. Але як ми оцей вектор сприйняття направили куди, там ми і себе відчуваємо, там ми і якби пізнаємо себе це вектор погляду цього творця, абсолюту і так далі. А так ми є все, абсолютно все. Коли ми пізнаємо це, тоді ми позбуваємося цієї смерті. Дякую. Справа в тому, що взагалі-то смерть – це дуже складна тема. Дуже складна тема. І те, що я помістив,
десь 20% того, що написано в книжці «Трансперсональна психологія». Я взяв, вибрав кусочок. Але я хотів би трошки простіше деякі речі пояснювати, тому що Марія молодець, вона пояснює, але пояснює от з того рівня. А до того рівня не кожен може добратися, щоб зрозуміти. Я не хочу критикувати вас, я просто так сам, я сам відчуваю, приходиться слухати Марію, аналізувати, для того, щоб повністю зрозуміти. Але що я хочу сказати? Ми знаходимося в абсолюті, але тут треба сказати і так, і абсолют знаходиться в нас. Тобто немає ні нічого, немає. Є все. І все є абсолют. І ми всі в абсолюті. Тому не можна сказати, що немає нічого. Є все. Є все. В тому числі і планети, в тому числі і галактики, в тому числі і все ми, всі ми знаходимося в абсолюті. Це дуже прекрасно. Це просто чудово і прекрасно. Це перше. Друге, ми маємо втілення в наші біологічні тіла для того, щоб осягнути досвід, який потім збагатиться і буде передаватись іншим. Тобто він не просто зависає, цей досвід. Досвід збагачується і передається. Я б навіть сказав би так, що космічний інтернет працює дуже просто. Так само, як і земний. Тільки земний по дротам розповсюджується, а тут протоками світла. Потоками світла, трансформуючись у нижні виміри, і навпаки, повертаючись назад, тобто зберігається закон збереження енергії. Що приходить, те й відходить. Через чорні діри виходить назад. І так іде постійне збагачення знань. Постійне збагачення знань. Еволюція називається. Тепер щодо смерті. Практика показує цікаві моменти. Я неодноразово проводив ці речі своїми слухачами. І хочу підтвердити деякі слова, які там у мене написані в тій статті. Для того, щоб осягнути програму дій на це життя, в якому ми зараз знаходимося в тілі, треба дійсно заглянути в смерть в попередньому житті. В момент смерті попереднього життя людина, а точніше сутність, аналізує все те про життя, яке він пройшов, і йде в сплеск ідеї на наступне життя. Тобто іде формування програми на наступне життя. Тобто, скажімо так, наша сутність пізнала двигун внутрішнього згорання, а на наступне життя вона формує собі, щоб пізнати ядерний реактор. Це, я кажу, спрощено. Але це формується. І я, коли слухачі мої заходили на період смерті, вони завжди казали, що... Я кажу, яка остання думка? Ну, от про дітей. І справді, на цьому житті він уже народжує дітей, і за них їх лілеє, тому що в попередньому житті у нього було завдання відтворити рід, народити дітей і виховати їх. І це дійсно так. Ну, скажімо, працює це в 70%, як вам кажу. Тому що не всі можуть війти в цей момент смерті. Але боятись нема чого. Боятись нема чого. Ми чітко визначається, коли, що, як і в якому стані людина помирає. І помирає... Ви маєте розуміти всі, хто слухає нас, помирає біологічний скафандр, але ваша сутність залишається. Це перше. Друге, що я хочу сказати. З попереднього життя ви можете прийти тільки оцією програмою. Ніколи не думайте зараз, що якщо я чогось сьогодні не встиг, я в наступному житті дороблю, не доробите. Ви будете інші, ви будете інша ви будете інша особа. Ви будете інша особа. Тому вирішувати треба всі проблеми тут і зараз. Тому що ці проблеми, які ви перенесете туди, ви на іншу особу, на цієї сутності навішуєте ці проблеми, та ще, скажімо так, і в квадраті, і це називається коло сансари. Тому ніяких боргів не залишайте, ні матеріальних, ні духовних,
жодних боргів ви маєте не залишити. Тільки тоді ваше наступне втілення буде гармонійним і тим, що ви будете ним керувати, а не воно вами. Тому я ще раз повторюю слова Вімалананди, що для європейців він сказав: вашим Богом є ваша карма. Тому що ми справді створюємо, грубо кажучи, собі тут геморой, потім з тим геморроєм приходимо в наступне життя і ніяк не можемо розібратися, звідки воно взялося на нашу голову. І ніяк не можемо його скинути. Тому наше завдання, перше, побороти страх смерті. Яким чином там написано, я написав. І друге, медитуйте на це. Друге, прийміть, зрозумійте, усвідомте, що ви безсмертні. Не бійтесь цього, прийміть, зрозумійте, усвідомте. Я розумію страхи. Може, я це теж людина, я теж якісь страхи маю. Але ви хоч в голову собі вкладіть всі, дорогі мої слухачі чи глядачі. Перестаньте боятись смерті. Ви своїм страхом ви тільки її притягуєте, а не навпаки. Якщо ви перестаєте боятись, ви навпаки ставите певний екран захисту, а ваш страх навпаки відкриває дороги до вас, в тому числі і смерті. Тому страхи, відкиньте будь-які страхи. І третє, вирішуйте проблеми тут і зараз. Інакше ці проблеми ви перетягнете в наступне життя і будете крутитись в цьому вічно, а це вам не потрібно. Вам треба удосконалюватись, а не вирішувати проблеми. Тобто крутитись, вам треба розвиватись по спіралі вгору. Дякую. Ну, я ще хотів би кілька слів сказати про особистий досвід зустрічі зі смертю. Колись у мене була така тема, я ще тоді навчався, не знаю, на якому курсі в тій школі, про яку я розказував, шлях просвітлення. І там ми, так би мовити, напрацьовували духовну броню, як то кажуть, бо ми там були воїнами світла, воювали весь час, там все різали, палили різними енергіями. Був такий період взагалі. І виходить, якось мені сниться такий сон, дуже яскравий сон, і що я начебто лечу, а за мною женеться смерть, вона женеться з косою. Я одразу, ви не знаєте, чого, скажімо, в смерті є коса. Ніхто ніде не написав, навіщо смерті коса. А я лечу там у цьому сні і чітко розумію її ціль, мету цієї коси. Косою вона хоче перерізати срібну нитку, яка з'єднує душу з тілом біологічним. Це є такий термін взагалі. І от я чим швидше лечу, тим вона мене швидше наздоганяє. І в нас там був така медитація була, де козаки-характерники змивали в Запорізькій на Білому Плесі, змивали смерть і після боїв своїх себе. Очищались, оздоровлювались. Я лечу і ниряю в те біле плесо, і так занурився поглибше, щоб вона мене звідти не достала з-під тієї води. Вода там засвітилася, все як в медитації буває. І прокидаюся від того, що я задихаюся. Я ж сижу під водою і затримав дихання у вісні. Таким чином, це було, скажімо, такі перші якісь зрозумілі речі. А після того, ми там вже багато чого побачили і в тому світі астральному, чи якому там, як його назвати, щоб ви зрозуміли. І після того мене таких страхів ніяких немає. І якщо я вже навіть її зустрічаю там у вісні чи ще якось, то мені є їй що сказати і куди відправити. Саме от ці, що в Біблії написані, повернення Лазаря, повернення там дівчинки до життя, котра вже лежала, не дихала там і так далі, це бачення то саме цієї нитки, котра поєднує ту сутність, душу і тіло. Без цієї нитки важко повернути, звичайно, що, але це також можливо. Можливо, саме з цієї позиції, про яку щойно сказала, що нема нічого неможливого. Але не слід це робити, і тому повернення тіла може бути тільки годину після виходу сутності з тіла. Тому що далі вже тіло починає розкладатися. Ось, і ще до чого. Світ квантовий. А квантовий він тільки тому, що все є ефір. Все є оцей подих абсолюту.
це світло, ця енергія і так далі. Але вона знаходиться у вивороті атому. Ніби атом існує як матерія, а у вивороті з атому існує цей ефір, і тому він такий, здається, далеко неосяжний. Що стосується, якщо людина думає, якщо вона вдихає повітря, це вона вдихає ефір, тут трошки невірно, тому що особисто про себе, ну, це два слова про дихання продовжу, тому що це пов'язано із життям, дихання – це є життя. Значить, коли приблизно в 10-му році усвідомила, що вдихаю через голову якісь там густе повітря. Що це таке? Завжди слідкуючи за своїм диханням, розуміла, що коли от трошки вдихаєш, видихаєш, зупиняється дихання. Очевидно, було забагато цього повітря. Коли зупиняється дихання, тоді починає якось по-іншому працювати тіло. Знову вдох, видох і знову зупиняється дихання. І так було, ну, свідомо дуже, ну, очевидно, дуже багато часу. Особисто говорю про себе. І тут зрозуміла, а це відбувається тільки тому, що, ну, скажімо, перш за все, це прийняття, напевне, що цього світу. І от особливо в ті моменти, коли людину ображати хочуть. Ображають і ліють на неї бруд. А ти починаєш співчувати тому, хто ображає. В ці моменти, насправді, виходить повне прийняття, і ти даруєш цю любов людині, котра знаходиться в розбалансованому стані. І це завжди так працює. Це щоб ви знали, що які духовні практики найбільше працюють. Це абсолютне прийняття тих людей, котрі знаходяться в розбалансованому стані. Вони не усвідомлюють цього. От, що вони знаходяться в розбалансованому стані. Це відбувалося так. І як найбільше духовно рости, це я говорю. І дихання таке. Знайшла нещодавно одного академіка, котрий вчить виліковувати абсолютно всі захворювання через дихання. І це він так і радить. І радить це буквально вчора, днями. Є таке дихання, от саме така практика, вдох-видох і зупинка дихання. Потім знову вдох-видох і зупинка дихання. Це дозволяє людині, дозволяє людському тілу виздоровити абсолютно. А потім вже і прийняти цей ефір. Дякую. Я буквально моє розуміння, що таке ефір, тому що люди слово знають, а що воно означає, не знають. Моє розуміння ефір – це єдине поле свідомості. Це єдине поле свідомості, котрим заповнений весь наш Всесвіт. А людина має усвідомлення, і людина, котра своїм усвідомленням під'єдналась до поля свідомості, тобто створила повний контакт і є просвітленою. Насправді ми дуже погано під'єднані, ми під'єднані через такий тоненький резистор, котрий може перегоріти в будь-який момент, і ми помираємо. Але наше завдання – зробити зв'язок з полем свідомості настільки потужним, щоб стати вічним. Дякую. Так, і тут ще слід говорити, що людина дійсно, якщо вона духовно не буде виконувати свою програму в тіленні, то вона може, от, наприклад, вона добиралася в минулому житті, вийшла там через високий канал вже в такому глобальному розумінні, а в тіленні вона може опустити свою свідомість і вийти через Маніпуру, скажімо. Під час вмирання. Отже, слід розуміти, що у кожного є завдання, і людина думає, що якщо вона досягла певної піку кар'єри, а саме там політичної, там економічної і так далі, вона вже зробила свою програму виконала. Насправді, система на нашій планеті створена так, що чим вище людина досягла в кар'єрі найвищого щабля, тим нижче вона в духу на духовному рівні.
І це, на жаль, в основному так працює. Дуже, дуже рідко духовна людина потрапляє туди, тому що вона завжди людина в політиці йде по головах, там, в будь-якому, навіть беручи там кіно, мистецтво і так далі. Тому доводилось завжди уступати. Коли боролися навколо, люди казали, може вам більше треба, ідіть, працюйте. Досягайте свої кіно, піку кар'єри, всі знають, ну, хто знає. Досягайте свої ця дорога не чиста. Краще спочатку пізнати себе, а тоді від цього відштовхуючись, вияснилось, що це основне. Дякую. У нас запитань дуже багато, а, наприклад, там нас питає Дан Лис, що вельми цікавить наш внутрішній мікросесвіт, як мікроби впливають на нас, на нашу поведінку, зокрема, в дошкільних пошуках. Тобто... Ну це, давайте так, хай з біологами зв'яжеться, там біологи розкажуть, що таке гельмінти, що таке мікроби, і хай з ними розбирається. Це не наша тема зовсім. Наступне, що там, якісь ще запитання? Чому є якісь загадки та таємниці? Чому людям не можна все сказати, пояснити та відкрити напряму? Я все приймаю, розумію, усвідомлюю, але завжди якісь загадки та таємниці, це так потрібно. Я розумію, що питання дурне, але ці ігри розуму часом так задовбують. Чи існують ігри духу? Ну, давайте хороше запитання. Ігри духу. Там нема з ким грати. Дан, там нема з ким грати. Там ти тільки граєш грає. Сам собі. Да, там не грає ніхто. Чому? Тому що ти знаєш всі ходи наперед. Як там можна грати? Ти за кожного знаєш всі ходи. Як можна грати? Ніяк. Я думаю, що тут все залежить від термінології. Знаєте, є ігри футбол, які ми дивимося, а є професіонали, які працюють на це. Розумієте? Справа в тому, що в нашого духу є одне завдання – еволюція. Еволюція. І він цим завданням займається. Через ігри, через працю, через проблеми, через, як я казав, вибачайте, геморой. Але це еволюція. Тому називайте як хочете, але займайтесь тим, що ви піднімаєтесь в духовному рівні. Інакше нам удачі не бачити. Тому що чого ми досягнемо? Ми знову прийдемо в нове тіло, в новій особі. Нічого не знаємо, не пам'ятаємо з попереднього досвіду і знову проходимо те саме. Знову пройдемо якийсь коронавірус, який буде називатись інакше. Знову пройдемо якийсь соціалізм або націонал-соціалізм, але буде називатись інакше. І знову буде те саме. Знову будемо займатися виживанням, яке нашому духові не потрібно, але потрібно нашому тілові. Тому підніматись треба, підніматись над всім, і над термінологією також. Дякую. І дійсно, дух не грає ігри, грає ігри розум. І в цьому проблема цієї системи. Не самої системи, а людей, які потрапляють в цю систему, не розуміючи, що вони в цій грі тільки через власний розум. Тому що, як ми бачимо, інформації дуже багато. І затягують через ці ігри розум, ніби даючи істину, підтасовують зовсім іншу інформацію. Трошки істини і підтасовують зовсім іншу інформацію, котра не стосується істини взагалі. І тому, дуже багато шкіл просвітлення, дуже багато шкіл, вони не усвідомлюють. Вони не те, що ті лідери і вчителі, вони не те, що вони хочуть когось затягнути там якісь проблеми. Ні. Вони просто самі не усвідомлюють повноти картини нашої реальності. І тоді слід дійсно заглиблюватися у свою середину. І пам'ятати, що інформації дуже багато. І найправдивіша інформація – це те, що ми є всім відразу. Ми є абсолютом, ми є тут і зараз, ми є. Нічого не роз'єднує нас з нашою основою. І пізнати нашу основу, можна через розум. Але це довгий шлях. Треба розуміти, що через усвідомлення, а саме через присутність в цьому моменті. Через присутність у цьому моменті
відкривається буття, відкривається взаємодія цього ефіру із втіленням. Взаємодія ефіру з листком, який проявився в нас в очах. І оце, ця присутність, вона дозволяє не тільки приєднатися, а бути в цьому абсолюті. І тоді вона не залишає місця для цієї гри розуму. Ти є. А розум там собі робить своє, ну, грається там в баскетбол. Там. А ти є, ти тут. Твоя присутність тут. І вона не заважає, звичайно, що гратися цьому. Хочете, пограєтеся в футбол з думками, ще щось. Але ваша присутність тут, ну, дозволяє, по-перше, пізнати і цей розум також, і все, що навколо розуму, тобто цю свідомість. І разом з тим, приймаючи бути цим життям і бути цією атмосферою, цим всім, і вона дуже, ну, якби, присутність наповнює. Присутність дає розуміння, що ви і є ця повнота, ви і є ця плерома, цей абсолют, який саме породжує оце все, що навколо вас. Дякую. Тут є таке запитання, трохи, можна сказати, в тему ще цікаве. Там радості і здоров'я авторам, чудова передача, тріо ведучі гармонійно подають бачення світу. Проте, на мою думку, найвпевненішими у собі і своїй правоті, а отже високоенергетичними, знак питання, є дурні. Дурні? Тому що не заплутуються в іграх розуму. Вони не думають. Ну, дурні є дурні. Це також певне проходження практики, розумієте? Не дарма ж і сутність приходить, і побути треба і дурним, і, вибачайте, алкоголіком, і наркоманом. Але, як правило, якщо людина усвідомить, що вона дурень, хоча це дуже важко, і підніметься над цим, це настільки потужний стрибок буде в нього, що просто супер. Так само, як і люди, котрі, скажімо, той же наркоман, котрий зараз вже модно стало, якщо він усвідомить свою ниць, і вискочить з цього навіть своїм розумом, це також буде стрибок у нього, як от сказати, стрибок до зірок. Але це треба, щоб усвідомив. Це треба, щоб прийняв, зрозумів, усвідомив. Це дуже складно. Тому, якщо люди попадають, стають алкоголіками, то вони врешті-решт помирають. Але в чому проблема тут? В наступному житті він знов стане алкоголіком. І доки він не знайде в собі сили піднятися над цим, він буде крутити в цьому колі сансари. І одне життя, і друге, і третє. Да, він цього не буде усвідомлювати, що це декілька різних життів, тому що це буде інша особа. Але це буде так, це буде так. Тому наше завдання вам пояснити. Все треба робити зараз. Підніматись треба зараз. Чистити свою голову зараз. І все зробити зараз. Між іншим, зараз такий час, який цьому допомагає. Зараз час вирішення кармічних проблем. І ми маємо підніматись зараз, використовувати оцей час як стрибок, так, як трамплін. Розумієте? Так. І це дуже важливо. Дякую. Так, це дійсно так. І от ці всі проблеми, це є ключі від втілення. От знаходити в себе в прийнятті тягу до чогось, будь-чого. Велику сильну тягу, тут всю залежність. Це ключі, це вам підказка. Якщо ви позбуваєтесь того, що від чого ви залежні, все. Ви розв'язали вузол кармічний, основний в цьому вашому втіленні. А далі пізнавайте. І це працює дуже потужно. А зараз саме дійсно, коли навіть на півтора року зайшли ці кармічні вузли в близнюки, потім ретроградна Венера, є ретроградний Юпітер зараз заходить, ретроградний Сатурн, якщо це брати в астрологічній карті. Це якраз проблеми вирішення всіх, це якраз період вирішення всіх своїх кармічних вузлів. Це чудовий період. Дякую. Хотів би трошки повернутися назад. У мене є прикольний анекдот з цього приводу.
про смерть і про дурнів. В общем, якщо ти, коли ти помираєш, ти нічого не відчуваєш, не маю на увазі біологічне тіло. Тільки оточуючим важко. Точно так, коли ти тупий. Ти нічого не відчуваєш, тільки оточуючим важко. Точно так, коли ти тупий. Так. Тому загострюйся, загострюємося. У нас ще там є запитання, я не знаю, можливо, якось їх швидко пробігти, бо вони такі, що не стосуються, що ми на них вже відповідали там. От, може де... наступний раз? Наступний раз? Ну, давайте тоді, бо там... Бо вже часу немає. Немає тоді. Так, три хвилини. Отож, друзі, час нашої передачі добіг до кінця. Поширюйте це відео серед ваших знайомих, підписуйтесь на наш канал. Якщо ви захочете нам допомогти, ви знайдете, як це зробити в описі до даного відео. Щасти усім! Прийняття – це прийняття, перш за все. Дякую.